За продаж декількох кілограмів овочів та фруктів – адміністративний штраф від 340 гривень. На перехресті проспектів Миру та будівельників триває стихійна торгівля. Чи вдалося чиновникам цього разу переконати продавців не захаращувати територію, розповість Олена Гнізділова. Перехрестя проспектів Будівельників і Миру. Вздовж алеї, поруч із зупинкою автотранспорту – імпровізований ринок. Більшість торговців – пенсіонери. На перевірки люди ображаються і збирають свій товар неохоче. А люди тут з вищими образованнями, їх життя заставляє. Діти, внуки боліють, діти без роботи. Я вас прекрасно понимаю. Правильно, якщо у вас є робота, ви повинні здіватися над всіми остальними. Пенсіонерка Алла Єгорівна приїжджає з Кальмюського району. Каже, що там стихійний ринок уже розігнали, а от торгувати на стаціонарних відмовляється. На соціальних містах ринки, знаєте? Знаю. Що на ринки... Там же ж немає торгівлі. Совершенно. Ну, якщо б всі перейшли в соціальні міста, то і люди б туди пішли. Та вряд ли. На стихійному ринку біля площі Свободи прямо з землі можна придбати, зокрема, рибу. Вона свіжа, запевняє реалізатор. Де рибу берете? Ставкова, з каховки. Самі вилавлюєте чи покупаєте? З каховки возять. Возять, ви покупаєте, да, реалізовуєте? Перепродаєте. Чому на ринки не йдете? Там пізно привозять. Такі аргументи інспектори не прийняли та склали адмінпротокол про захаращення міської території. Рибному продавцю доведеться сплатити штраф, який саме вирішить комісія. На гражданина штраф від 340 до 1360. Він як гражданин. Проте додому ніхто з продавців не поїхав. Пенсіонери очікували на лавочках. Коли ревізори пішли, продовжили скаржитися. Олексій Йосипович дивується, чому йому забороняють продавати груші, які чоловік виростив власноруч. Я їжджу, як я говорю, на оленях, на собаках, от, щоб виростити щось для себе і для своїх дітей. Але районна адміністрація наполягає прибрати. Стихійної торговлі треба позбутися назавжди. Свою позицію вони озвучили і представникам Нацполіції. Необхідно вже активно займатися питаннями ізъяття цієї продукції незаконно, яку торгують, і примененням адміністративних штрафів. Поки що найбільші штрафні санкції накладає інспекція з благоустрою. За порушення правил можна заплатити від 340 до 1700 гривень. Олена Гнізділова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».